Моя історія в Convictus Україна почалася у далекому 2007 році, фактично з перших кроків роботи цієї організації в Україні. Для мене Convictus – це наче моя дитина, в яку я вклала сили, час і душу. Тут я отримую натхнення, тут я у колі однодумців. Тут я з тими людьми, які розуміють, що невпинно рухаючися вперед, поважаючи один одного і протягуючи руку підтримки, ми можемо будувати здорове, щасливе майбутнє нашої країни. Convictus – це та організація, яка змінила мій погляд на людей. Моє особисто кредо – це допомагати людям. Але до роботи в організації мій погляд на людей був ось такий. Під час роботи в Convictus мій погляд розширився і став ось таким. І зараз я дивлюся на допомогу людям ось так. Convictus впливає на майбутнє України. Ми працюємо з тими людьми, від яких часто відворачується суспільство. Для нас важливі їх судьби, життя і здоров'я. Кожен, хто попадає в Convictus, має можливість змінити свою життя к лучшому. Неважно, сотрудник це чи клієнт. Клієнти можуть улучшити свою життя, здоров'я своїх близьких, поміняти повністю кардинально свою життя. Щоб стати сотрудником, достатньо мати бажання бути частиною тої команди людей, которым не безразлично будущее той страны, в которой все мы с вами живем. Convictus працює з 2008 року, починала з волонтера. Саме психотерапевтичну освіту я почала отримувати завдяки стипендії, яку оголосив шведський меценат, завдяки Convictus. Тобто це через Convictus все трапилося. Дуже завдячую Convictus. Дуже вдячна Євгенії Кувшинові за всі ці роки, які ми провели разом, яких ми разом зростали і розвивали організацію. Я хочу сказати, що саме Convictus – це можна побудувати місто під назвою Convictus, де можна зібрати всіх тих людей, які отримали допомогу, які працювали, які отримали допомогу, які зросли в Convictus. Convictus – це чудове місто. Найбільше, що мені згадується, це те, як я потрапила до Convictus. Я просто несмілива практикантка, написала листа офіційного до Convictus, і мені перетелефонували. Я була дуже здивована, а потім я була дуже вдячна за те, що ви мені повірили і взяли мене до себе в свій дім та в свою сім'ю. Для мене Convictus став уже більше, ніж робота, це образ життя. Вот, хочу поделиться нашим проектом. Я работаю в мобильной амбулатории. Мы помогаем людям в тестировании на ВИЧ-гепатит. Это очень важно, это жизненно важно, я бы сказал, так как то качество работы, от качества моей работы, от моего труда зависит то, как зависит жизнь людей, в принципе. Хочу немного рассказать вам о работе мобильной амбулатории. Мобільна амбулаторія – це класний ресурс приближення услуг по тестуванню на ВІЧ, гепатити, інфекції, передаючися половим путем. Благодаря мобільності ми приїжджаємо на місця перебування наших клієнтів, які знаходяться віддалено або не мають бажання посещати медичні учреждення. Що для мене Convictus? Convictus для мене не просто робота. Это, можно сказать, путевка в новую трезвую жизнь. Так как, помогая другим, я помогаю самому себе. Также мой любимый коллектив. Ну и, конечно же, наши клиенты, все эти люди для меня стали очень дорогие и близкие за это время, что я с ними работаю. Convictus, перш за все, для меня это допомога людям. Это саморозвиток, это ценности. Какие цікаві моменты меня пов'язують с Convictus? Это... початок работы в Киевской области, это открытие новых горизонтов, новых возможностей. Что для меня Convictus? Ну, это прежде всего люди. Люди смелые, молодые, красивые, веселые, целеустремленные. В общем, разные. Для меня Convictus – это место, где я могу реализовать себя, свои способности, место, где я могу расти и в первую очередь для меня Convictus – это коллектив, это дружная семья, где мы можем вместе делать одно дело для людей, которые в этом нуждаются. Convictus – в первую очередь это команда профессионалов. Это сплоченный коллектив, который
в разных направлениях предоставляют комплекс услуг нашим клиентам, людям незащищенной категории, людям, которые употребляют инъекционные наркотики. И наша деятельность, наша организация, она базируется на стратегии ускоренного преодоления эпидемии ВИЧ в Украине, что лично для меня Convictus – это моя жизнь. Convictus – это множество инновационных проектов, акций, тренингов, информационных занятий, нацеленных на потребности и запросы наших клиентов. Я уже около 12 лет работаю в Convictus Украине. За это время много было интересного. И самое мое любимое занятие, самая моя любимая деятельность – это общественном центре на Закревского 20, который сейчас, к сожалению, закрыт, в который приходили ребята попить чая, сделать обмен использованного инструментария на новый, проконсультироваться, протестироваться. Это для меня было самое лучшее. Convictus для мене улюблена робота, яка дає мені натхнення для професійного розвитку та навчання. Також це чудова, професійна, надійна команда спеціалістів, які допомагають мені в роботі та підтримують мене. Самим увлекательним і самим, мабуть, запам'ятаючимся, це було, коли ми починали дитячий проєкт, це нове направлення, це все було для нас ново. Очень, как бы, многие не верили, многие крутили пальцем у виска и говорили, что вот как это дети, там, зависимость, такого не бывает. На сегодняшний день в Киеве уже 2 клуба, которые работают с подростками и которые, очень помогают в решении проблем именно в подростковом возрасте. Как говорится, полюби свою работу, и тебе не придется работать ни дня. Это, наверное, относится к нашему проекту, тому, чем мне нравится заниматься, то, что я люблю делать. Convictus – это для меня огромная семья, которая в трудный момент поддерживает, помогает. Очень хорошие ребята, которые даже не ожидал, если честно говоря, в некоторых моментах. Огромную благодарность хочу выразить это Евгении Валентиновне за создание такой фирмы. Потому что когда приходят мамы к амбулатории, ребят, которым мы уже помогли, и плачут, то у самого становится комок в горле. И понимаешь, что ты нужен и помогаешь людям. Convictus для меня большая миссия, которую каждый день выполняют сотрудники организации для того, чтобы сделать наш мир чуточку лучше. Очень рада, что работаю именно в этой организации, где работают неравнодушные люди, которые делают так много для тех, кто оказался в сложной жизненной ситуации. Мне нравится то, чем я занимаюсь, и можно сказать, что я нашла свое призвание. Одним из найбільш визначних досягнень Convictus за ці роки, які я працюю тут, це вже більше 8 років, я вважаю те, що ми з командою створили перший в Київській області притулок для постраждалих від насильства, відпрацювали модель, показали її ефективність та передали її на фінансування одного з районів Київщини, нашого улюбленого Васильківського району. Всю жизнь я мечтал, чтобы мне не надо было вставать на работу рано утром. Моя работа была среди красивых людей. И вот благодаря Convictus уже около 10 лет моя мечта исполняется. Я благодарен Convictus за возможность быть полезным обществу и конкретным людям. Мене звати Наталія. Я з задоволенням працюю в Convictus 4 роки. Я очолюю напрямок запобігання та протидії домашнього насильства. Сьогодні з нашим колективом і клієнтами притулку ми щиро вітаємо Convictus з цим праздником. Для мене Convictus – це можливість розвиватися, можливість працювати з професіоналами і робити цей мир чуточку краще. 4 роки промайнуло, в Convictus як мить одна. Себе експерткою відчула, в Convictus гендер принесла. Себе в сім'ї я відчуваю. Convictus щиро всіх вітаю.